Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі 7Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами почнемо робити огляди на підсерію Space серії Technic. Це набір 42178 Surface Space Loader. Як видно з картинки, це такого роду автомобіль для перевезення вантажів на якихось інших планетах. Складається він 435 деталей та розрахований на дітей віком від 8 років. Але мені, якщо чесно, здається, що він більше зацікавить дорослих колекціонерів деталів. Значить, тут у нас є ось такі світло-сірі покришки і новий відтінок помаранчу, який раніше, мені здається, в Lego ми не бачили. Перед початком огляду хотів би подякувати магазину BricsEd за можливість купити цей набір та зробити огляд на нього ще до релізу. Тож, якщо ви планували купувати собі набори Lego, переходьте в описі під відео, буде посилання на сайт, та давайте віддячимо цьому магазину за те, що ми з вами маємо змогу подивитись огляди на ці набори трошечки раніше. Коробка набору має ось таку квадратну форму, зображено наш автомобіль, там на задньому фоні ми бачимо якийсь город, такий інопланетний пейзаж, ось цей логотип Space, який об'єднує усю серію. Ну і так, на зворотньому боці перераховані функції даного набору. Ну що можу сказати, ми будемо мати якусь таку автоматизовану якусь руку, так, яка буде, я так розумію, підіймати ось ці вантажі, вона може там ось виїжджати, опускатись, також у нас буде якось підійматись, мабуть, вся частина цього автомобілю ось передня. Ну, це треба збирати, дивитись. Ну і також будемо мати поворот, як видно, він буде здійснювати за рахунок задніх коліс. І сама ручка повороту теж буде знаходитись ззаду. Ну, загалом коробка невисока, якщо так казати, але досить таки велика по площі. Подивимось, зараз розкриємо, що там взагалі нас чекає всередині. Перед вами зараз вміст коробки, як видно, збірка у нас буде складатися з 5 етапів. І маємо також один ось такий пакетик, де лежать ось ці покришки у такому цікавому кольорі, навіть не світлость. А можливо цей light bluish gray, так, але просто за рахунок того, що він на покришках, виглядає він досить таки незвично. Також тут маємо ось це скло переднє, таке воно, я так розумію, так, вони поклали його з покришками, тому має бути не поцарапане. І також маємо книжечку та такий ось набір наклейок, скільки в нас їх тут. Якщо подивитись, 20 штук теж є. Ну, немало, так, але виглядають вони прикольно. Так, сподіваюся, вам видно. Давайте це все зараз відкладемо в сторону, подивимось більш детально на інструкцію і потім вже перейдемо до збірки. Сама книжечка у нас такого більш квадратного формату, не скажу, що товста. Давайте подивимось. Ну так, тут не вказано, скільки пакетиків, скільки етапів, одразу починається збірка. В кінці ми з вами матимемо, я так розумію, так, 130 етапів або 123 сторінки. Ну і ось у нас є ще один розворот, на якому, знову ж таки, показані функції. Досі не розумію, що це означає, треба буде просканувати і подивитись. Ну, функції, знову ж таки, поговоримо більш детально, коли його зберемо. А на цій сторінці ми маємо перелік усіх наборів із серії Technic з цієї підсерії Космос. Ну, ви вже бачили, що ось цей і ось цей я купив, тому, в принципі, очікуйте огляди на каналі. А що стосується оцієї імітації сонячної системи набору 42179. От мені чесно здається, що вона найменш цікава, але можливо я помиляюся, і вам було б цікаво подивитися на неї огляд, тому напишіть у коментах, якщо дійсно побачу, що вам цікаво, то звісно ж зроблю огляд на неї. На цьому розвороті ми маємо список деталей, зараз бачите фото, щоб було зручніше дивитись вам. Варто відмітити, що це ж знову ж таки сіра рамка, актуатор, досить багато білих деталей, ну і по чорним не скажу, що прям щось вау. Ну дійсно, єдине на що варто звернути увагу, це 4 покришки у світло-сірому, можливо, ще ось цей конектор у темно-сірому, так, ну і загалом всі інші це стандартні деталі технік. Є ще новий ось такий кох, так, з сумом на 45 градусів, який ми з вами бачили у сміттєвозі. Загалом ось такий набір деталей, ну а ми давайте з вами будемо вже переходити до першого пакету. Перед вами зараз деталі з першого етапу. Ну, що можу сказати, є у нас одна така шестерня, не досить часто наші зустрічаються. Також маємо, як я і казав, ось цей кох з сумом на 45 градусів, один звичайний, одна рамка, ось така панелька у синьому кольорі, N-подібні, 2 штуки. Ну і цікавого, те, що варто відмітити, це ось цей конектор, він з'явився, мені здається, у орнітоптері Atreides у чорному кольорі. Тепер ми його отримали і у серії Technic. Загалом далі, як видно, це все стандартні конектори, піни, осі, наче нічого цікавого більше немає, тому давайте вже переходити до збірки. По завершенню першого етапу ми маємо ось таку конструкцію, використали 2 нових коги, ось цю шестерню, ну і загалом тут відбувається якийсь такий рух, але як це все буде працювати у готовій модельці, поки не зрозуміло. Маємо 2 таких руки роботизованих, одна, як видно, має якийсь такий просто крюк, зацеп, так, а ось ця, я так розумію, з якимось механізмом. Можливо, там, щоб, наприклад, досліджувати ґрунт чи ще щось. Тут у нас буде кермо, тут мають бути ще наліпки.
Ось це в нас шестерня, якщо чесно, навіть не знаю для чого вона. Ну, загалом поки що так, нічого не зрозуміло. Це не стандартна якась там моделька автомобіля, де збираєш, по суті, одне і те ж саме кожен раз. Тут все ж таки щось нове. Ну, а це в нас детальки з другого етапу. Варто відмітити ось цей, ну, не знаю, коннектор чи ліфтарм, мабуть, скоріше ліфтарм, а не коннектор, але не знаю. Ось таку він має форму, ми вже його бачили з вами у цьому році, але загалом нова прикольна деталька. Далі, наче все стандартно, звичайні ліфтарми, піни, коннектори, більше нічого нового не бачу. Тож давайте переходимо до другого етапу і подивимося, що в нас вийде зібрати на ньому. На другому етапі деталей було небагато, але ми все ж таки зібрали ось цю конструкцію, поки не знаю для чого вона, і механізм повороту. Він у нас реалізований якраз за допомогою тієї нової подібної детальки, і ось цього такого піна чи то вісь, не знаю, як вони правильно називаються. Щось схоже було у наборі 42093 Corvette, так, там теж не було цієї зубчатої рульової рейки і шестерні, а був ось такий ось механізм. Ми зібрали ось цю конструкцію, потім вставили ось це ось так, і підлізли звідси, це все зафіксували. Ось таким чином тепер у нас будуть повертати колеса. З деталей третього етапу, як видно, тут вже можна щось все ж таки відмітити. Це ось ці конектори, так? Маленький актуатор, ось ці теж у чорному кольорі, прикольно, що вони у нас тепер є. Один маленький карданчик, ну і трошечки білих деталюк. Загалом набір теж деталей невеликий, але цікавіший, ніж на другому етапі. Тож давайте збирати далі. Дивлячись на деталі з четвертого етапу, розумію, що, мабуть, третій етап був найцікавіший. Давайте спочатку про нього і поговоримо. Ми зібрали вже досить таку велику конструкцію. У нас з'явилось ось тут два важелі. Так? Один у нас буде відповідати за опускання всієї осі, як видно, так? Ну, я зберу, потім покажу вам ще трошечки детальніше, але так, щоб ви розуміли. Це все реалізовано за рахунок того, що тут у нас є актуатор, карданчик, і ось таким чином воно або тягне на себе його, або відштовхує, і ми будемо опускати та підіймати ось цю вісь. Тут у нас будуть колеса стояти. Ну і також ми вивели для механізму повороту ось сюди теж такий рычажок, так, важіль. І ось таким чином це все працює. Ну, що я можу сказати, я поки що дійсно задоволений. Ось ти збираєш Лего, так, і це не стандартна машинка якась. Ти дійсно до якогось моменту навіть не розумієш, що це взагалі таке. І від цього дійсно збірка стає тільки цікавішою. Ось. Що стосується деталей четвертого наступного етапу, тут я вже сказав, тут наче дивитись немає на що, все стандартно, все досить просто і нецікаво. Тому давайте збираємо четвертий етап і дивимося, що у нас залишиться на п'ятий. Результат четвертого етапу збірки зараз перед вами. Ми збирали ось цю частину, так, це у нас ось буде роботизована рука, яка буде ось таким чином, зараз ось так, ми її можемо опускати та підіймати, щоб якийсь вантаж зачепити. Ну і також у нас ось тут є важіль, який буде відповідати за ось таке її подовження. Тобто ми ось так або її склали, або розгорнули, і потім можемо щось опустити та підняти. Ось такий механізм, ну, теж прикольно. Я думаю, що дітям має бути цікаво ось таким гратись. Залишилося зібрати п'ятий етап, зараз покажу з нього деталі і перейдемо вже до фінальної збірки. На п'ятому етапі нас з вами, звісно, цікавлять ось ці покришки. Давайте подивимось на них зблизька. Так, це 56х26, але у такому прикольному світло-сірому кольорі. Я, якщо чесно, от розумію, що хайп є такий, так, Lego випустили нові покришки, новий колір, ну, раніше покришки в новому кольорі, так, але де їх можна буде використати, ну, чи варто їх робити, якщо будете робити, наприклад, якісь баги там для бездоріжжя, чи воно буде виглядати нормально, тут я вам не скажу. Стандартні сірі диски, ну і також ось вам новий помаранчевий колір. Зараз щось я не підготувався, так, ось десь тут візьму тоді, щоб ви могли зрозуміти різницю. Так, це у нас стандартний помаранчевий і ось цей такий з темним відтінком. Також по деталям ми маємо ось ці такі рамочки. Так, вони якраз, я так розумію, будуть використовуватись для такої взаємодії між різними серіями Space. Так, теж у цьому помаранчевому кольорі. Далі трошечки білих панелей. Ось такі панельки. Були у нас у 42-137, здається, так, це оця формула Porsche. Ну і також маємо ось таке скло. Не знаю, чи воно нове, але я таких раніше не бачив. Так, це видно, що воно скоріше систему. Виглядає прикольно, пройшло таке, я б сказав, як нове, так, не поцарапане. Ось тут у нас пакетик ще поки що не відкривав, варто ось цей зелений пін відмітити, не так часто буває. Квіточки ось такі маленькі, ну і далі там наче все стандартно. Тож давайте зараз закінчу збірку і подивимось вже на функції даного набору.
Ось такий вигляд моделька має у зібраному стані. Ну що можна сказати, як на мене, вона виглядає досить таки свіжо і прикольно. Там у коментах під минулим відео чи позаминулим писали, що хотіли якихось оригінальних там колаборацій з NASA, так? Ну не знаю, мені і ось цей варіант виглядає досить таки футуристично, так, це не зоряні війни, звісно, але теж щось таке цікаве і нереалістичне. Давайте подивимося на функції набору. Спочатку, мабуть, ось отут у нас покажу, є два важелі, так? Один з них відповідає за ось такий підйом. Причому ви зверніть увагу, що кабіна вона не підіймається, вона все одно залишає кут нахилу ось так, приблизно плюс-мінус там 90 градусів. Тобто вона в нас не задерилась отак догори, так? А все ж таки більш-менш тримає якийсь рівень. Ось таким чином ми можемо його підняти. Ось тут є такий гачок, до речі, це щоб його ось так підіймати. Це я вам покажу потім у наступному відео. І також ось тут є у нас такий ось поворот коліс. Ну, задня вісь повертає, гратись, в принципі, можна, і діти, я думаю, будуть задоволені. Інша функція це ось такий, давайте ось так покажу, механізм, за рахунок якого ми будемо ось цю штучку підіймати. Ось так. Ну, так, звісно, треба самому тоді поцепити, підняти. І ось так можна кудись їхати, перевозити вантаж. Так, все ж таки, це, як ми читали, це для того, щоб якісь вантажі перевозити по планеті. Ось така конструкція. Ну, загалом, як на мене, це вдала концепція. Тут 450 деталей. Раніше ми б з вами отримали якийсь там суперкар з пулбеком, а зараз маємо ось такий прикольний марсохід. Я, чесно, не знаю, як його правильно можна назвати. Ось покажу вам ще з цього боку детальніше. Ну, виглядає він дійсно прикольно, незвично так. І ось ці покришки, і ось цей помаранчевий. Одразу отримали, до речі, ось такі панельки в ньому. Подобається мені ось ця конструкція, теж, яка, значить, так захищає колесо. Загалом, так, навіть без наліпок він виглядає досить таки прикольно. Я б точно поставив цьому набору 9,5 з 10. Так, мені здається, що ті, що більше, мають бути ще краще, тому залишимо трошечки місця ще для них. Тож, хочу, щоб ви у коментах поділилися своєю думкою, що ви вважаєте, чи все ж таки ви хотіли б отримати якісь ліцензійні там шатли NASA, а не ось таку футуристичну вигадану серію. На цьому ж я з вами буду прощатись. З вами був Олексій. Попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.